Пане Сноу, після всього, що ви побачили, ці ігри для чого вони? Are you coming to the tree? Голодні ігри – покарання для окруїв. Ці трибути не мають вибору. Ваша місія – зробити з цих дітей видовище, а не врятувати їх. Ефір! Всміхайтесь, для цього існують зуби. Уяви, якщо б це твоє ім'я витягнули наступними. І я б хотіла знати, що комусь і досі не байдужа, що й досі важлива. Вітаю в Капітолії. Здається, ваше місце не тут. Це так, та я ваш ментор. То ви бунтар? Я тебе витягну. Хочете захищати людей? Тоді ви маєте прийняти людську природу. Уперці! Та знати ціну контролю над ними. Тож застосуйте ваш фірмовий шарм, Сноу. Ти хороша людина, Коріолане Сноу. Я бачив, що з людьми робить війна. Боячись стати здобиччю, як швидко ми обертаємось на хижаків. Хай мої вороги побачать весь масштаб руйнації, в якій захлинеться світ. Чудовиська! Усі ви! Удачі з цією бідною пташкою. Де вона? Це загадка, а загадки здатні зводити людей з розуму. Пане Сноу, я питаю вас востаннє. Навіщо голодні ігри існують? Голодні ігри. Балада про співочих пташок і змій. Те, що ми любимо понад усе, нас вбиває.